Мене звати Варвара Гоменюк-Дорощенкова. Я харків'янка. Мені 18 років. Я студентка другого курсу Харківського національного університету мистецтв імені Івана Котляревського. Моя мрія – стати відомою акторкою. Я з багатодітної родини. У мене є молодший братик та сестричка. Зараз ми разом з родиною внутрішньо переміщені особи. У Харкові я займалася гімнастикою. Я маю звання кандидата в майстри спорту. До речі, сьогодні на цій сцені ви могли бачити мій дебют у пролозі цієї програми. Я танцювала у вигляді, у образі України. Якщо згадувати початок широкомасштабного вторгнення росіян на наші землі, то дійсно ніхто не вірив, що воно буде. Але тим не менш, навіть серед дітей у школі ходили чутки, що війна можлива. Я чітко пам'ятаю ранок 24 лютого. Я прокинулася рано вранці від якихось гучних, але в той же час глухих звуків. Я прислуховувалась, дивилась у стелю і почула, як в коридорі вмикається світло і відчиняються двері, шафи. Батьки вийшли з кімнати і кажуть: «Збирайся, скоріше буди дітей». До нас з братом і сестрою в кімнату зайшла мама. Вона розбудила нас і сказала: «Діти, терміново прокидайтеся, ми їдемо до Полтави». Я зрозуміла все одразу. Це почалася війна, і ці звуки – це вибухи. Я спитала у мами: «Мама, це війна почалася?» Вона не відповіла, тому що вона не хотіла стурбувати дітей. Ми почали збирати речі. І серед інших речей у свій рюкзачок я поклала іграшку плюшевого кролика на ім'я Сьома. Його мама мені подарувала, коли я тільки народилася. Він часто подорожував зі мною Україною на змагання і навіть приїздив до Хмельницького, до бабусі. Вона мені жартома казала: «Варвара, ну нащо ти його з собою таскаєш? Ти ж така доросла». А я його дуже любила. Я вважала його своїм оберегом. Вже о 6 ранку 24 лютого ми сиділи в машині і рушили до Полтави. Забігаючи наперед, можу сказати, що через рік додому повернеться тато і побачить таку картину. Розкидані дитячі капчики, незастелені ліжка, недоїжений сніданок і темні провалля вікон з видом на мою школу. У школу потрапила російська ракета 4 квітня. Також дуже сильно постраждало від атак моє ДЮСШ, у якому я з сестрою займалася гімнастикою. Знаєте, я мала стати випускницею 2022 року. Навіть, я пам'ятаю, у нас пройшло десь 3 репетиції вальсу. 20 лютого до мене прийшла моя сукня, у якій я мала вийти на торжественну частину нашого випускного. Я вдягнула її, подивилась на себе в дзеркало. Мені вона дуже сподобалась, я так гарно виглядала. І мама сказала: «Варвара, давай я тебе в ній сфотографую». А я сказала: «Ні, мамо, не треба, ще на випускному нафотографуєшся». Якби ж я тоді знала, що випускного не буде, а буде війна. Але тим не менш, наші мрії про випускний були настільки сильними, що ми з однокласниками домовились зустрітись у більш-менш безпечному місті, у Полтаві. І вже я знову їду до Полтави, знайшла собі сукню у гуманітарній допомозі тут, в Хмельницькому, як і більшість дівчат.
Ми зустрілися біля білої альтанки, нас зняли на камеру. У нас є відео, фото нашого випускного. Ми погуляли Полтавою, самі купили собі стрічки «Випускник 2022». І тепер я з впевненістю можу назвати дату свого випускного. 15 червня 2022 року. У мене був вчитель історії Сергій Анатолійович. Всі учні всієї школи його знали. Він був дуже креативною людиною, постійно робив нам якісь квести. Ми виходили з ним на велопрогулянки Харковом. Ми дізналися, що він пішов добровольцем на війну. Ми всі слідкували за його сторінкою в Інстаграмі, спостерігали, як він викладає фотографії з котиками у військовій формі. 3 лютого стало відомо, що він вважається зниклим безвісти. А через деякий час і про його загибель.